Отвори по сверленні. Зверніть увагу. Отвір на вихід по центру автомобіля. Один отвір спереді, один ззаді, бо там йдуть і стабілізатори. Ну, знизу я зніму цей варіант. Щоб балона було зручно брати, ручка така зроблена, вона універсальна, підходить до більшості балонів. До речі, по балончику. Вже на балоні Атікер почав писати місяць і рік виробництва і до якого року він дійсний. Тут вибито третій місяць 2027, а дійсний з третього місяця 2017. На вулиці зараз четвертий місяць. Свіжий балончик, номер його вибитий. Пакуємо його сюди. Ага, тут бачите, вставляти, настільки він плотний, що спочатку. Так, потім так. З бітумом він вже не сильно пакується, але я думаю, що я його сюди. Ага, повернути ще треба. Да, його місце. Ну все. Кувалдометр. Наставочка. Його пик туди. Дерев'ячка є. Молоточка. Зараз візьмемо. Кувалди нема. Нам може і не треба. О. По балону бажано не гатити, звісно. Мається на увазі. Він вже плотно приліг, вроді лежить на дні. Ні, ще грається. Бокові точки. Легкуватий молоточок. Так же. Тут лежить до упора. З цього боку ще